10 гривень – саме стільки львів'яни вже з 1 червня платять за проїзд у міському транспорті. І ця ціна є однією з найвищих в Україні. За що ми насправді платимо? Коли купуємо квиток? Як зростала вартість проїзду та порівняння цін з іншими містами і країнами? Сьогодні у програмі «Про гроші» на Першому Західному. Наприкінці травня виконавчий комітет Львівської міської ради прийняв рішення про вартість проїзду у громадському транспорті Львова. Ціни зросли від 2 до 3 гривень. Відповідно до рішення виконкому Львівської міської ради, від 21 травня вартість проїзду у маршрутках Львова становитиме 10 гривень. Також виконком підняв вартість проїзду у львівському електротранспорті. Відповідно, вартість однієї поїздки у трамваї чи тролейбусі вартує 9 гривень. При купівлі квитка у водія його ціна буде більшою 10 гривень. А от якщо купувати квиток через QR-код, SMM чи у терміналах EasyPay та iBox, його вартість становитиме 8 гривень 50 копійок. Для студентів вартість разового квитка у водія становитиме 5 гривень, а онлайн-квиток – 4 гривні. Варто нагадати, що приватні перевізники вимагали підняти ціни до 14 гривень за проїзд у маршрутці. У Львівелектротрансі переконували, що економічно обґрунтований тариф на проїзд в тролейбусах та трамваях мав би становити майже 12,5 гривень. Звідки ж беруться такі цифри? Спробуємо розрахувати на прикладі з найпоширенішим видом транспорту – так званими маршрутками. Найбільшу частину тарифу до 60% становить вартість пального. Також на ціну проїзду суттєво впливає розмір заробітної плати працівників – водіїв, механіків, слюсарів, медичного персоналу. Сюди ж можна додати витрати на мастильні матеріали, технічне обслуговування та ремонт маршруток, вартість електроенергії та опалення виробничих приміщень. Також в цю суму закладена і так звана інвестиційна складова, за рахунок якої перевізники планують купувати нові автобуси. Окрім цього, слід врахувати, що місто вимагає від перевізників безкоштовно перевозити пенсіонерів, а віднедавна – школярів. Натомість компенсувати вартість такого перевезення не поспішає. Тож ці витрати також лягають на плечі пасажирів, що змушені платити за проїзд за підвищеними тарифами. До слова, на збільшення витрат, які перевізники вимагають їм компенсувати за рахунок вищих цін на проїзд, вплинула і збиткова робота під час пандемії коронавірусу. Слід визнати, що і справді вартість усіх перерахованих складових переважно зростає. Тому зростання ціни на проїзд у громадському транспорті – очікуваний і передбачуваний процес. До речі, у Львові за понад 20 років вартість проїзду у маршрутках зросла більш ніж у 10-теро. У 1999 році, коли у Львові вперше з'явилися однотипні пасажирські міні-автобуси марки Peugeot, ціна на проїзд була встановлена в розмірі 80 копійок. Такий тариф протримався аж 5 років. І в 2004 році вартість проїзду вже становила 1 гривню. Через 3 роки до цієї суми додались 25 копійок, а ще через 2 роки – 50 копійок. Після цього темпи зростання ціни на проїзд дещо збільшилися, і з грудня 2017 року вартість проїзду міською маршруткою становила 5 гривень. А з 1 лютого 2019 року за можливість проїхати усе тим же транспортом потрібно було заплатити вже 7 гривень. І ось через 2 роки міська рада підняла ціну на проїзд ще на 3 гривні. І це найбільше зростання за всю історію львівських перевезень за останні 30 років. Однак і ціни на пальне зростають по всій Україні. І вартість автозапчастин є приблизно однакова. Навіть показники заробітної плати для водіїв та обслуговуючого персоналу є подібними, за невеликим виключенням. Однак Львів – один із лідерів за ціною проїзду серед великих міст України. У Дніпрі вартість проїзду в автобусі коштує 8 гривень, а в маршрутці – 7-10 гривень, дещо дешевше у Житомирі – від 6 до 8 гривень. А от у Вінниці автобус коштує 5 гривень, а маршрутки – 10-12 гривень. Найдорожчим проїзд є у Львові та Краматорську – 10 гривень за маршрутку та автобус, а найдешевший – у Сєвєродонецьку – 5 гривень. У Києві вартість пересування автобусом коштує 8 гривень, а маршруткою – від 6 до 10 гривень. У Запоріжжі вартість проїзду у маршрутному таксі становить 8 гривень, в автобусі – 7. У сусідньому Тернополі купити квиток в автобусі та маршрутному таксі можна за 7 гривень. Стільки ж коштує проїзд у тролейбусі. Харків'яни платять за проїзд по 6 гривень, а одесити – на гривню більше.
Однак, звісно, що підвищення вартості проїзду – це зовсім не про зміни. Справжня реформа полягає у зміні самого підходу до громадського транспорту та його ролі в місті. Наприклад, в європейських містах система тарифів орієнтується на довгострокову оплату. Тому ціна за проїзд у випадку одноразового квитка та місячного проїзного може суттєво відрізнятися. Також при купівлі квитка пасажир, як правило, не обмежений у поїздках упродовж дня. У Празі разовий проїзд коштує 32 крони, це приблизно 39 гривень, а місячний проїзд – 550 крон або ж 665 гривень, тобто 22 гривні у день. А якщо придбати річний проїзний, то користування транспортом за один день вийде приблизно 12 гривень. У Варшаві разовий проїзд обійдеться в перерахунку на наші гроші близько 30 гривень. Якщо купити проїзний на місяць, то в день користування транспортом вартуватиме 26 гривень, а за наявності квартального проїзного – 22 гривні. У столиці Австрії це співвідношення становитиме відповідно 79 гривень за одноразовий квиток і 32 гривні за день у випадку річного проїзного. У Будапешті разовий проїзд коштує 35 гривень і 31 гривню у день у разі купівлі проїзного на місяць. Звісно ж, вартість транспорту в європейських столицях відчутно вища, ніж у нас. Але і якість їхня теж дуже відрізняється. І ще кілька нюансів. По-перше, у багатьох країнах існують спеціальні тарифи для місцевих мешканців. А платити повну ціну повинні лише туристи та жителі інших міст. Адже муніципалітети більшості європейських міст розглядають громадський транспорт не як спосіб заробити гроші на пасажирах, а як соціальну послугу, яке місто надає своїм мешканцям. У деяких містах навіть існує спеціальний податок на утримання міського громадського транспорту. Погодьтеся, це повністю змінює всю парадигму користування транспортом, чи не так? А це була програма про гроші. Вчимося їх рахувати разом на першому західному.